Здобути срібло – таке завдання поставили перед собою хмельницькі регбісти напередодні ігор. Торік Evolution Sevens був бронзовим призером чемпіонату України. У цьому сезоні команда вирішила стати на щабель вище. У першому турі змагань із завданням хмельничани впоралися на відмінно. В першому турі в нашій групі було 4 команди. Це Верес, місто Рівне, обіграло їх 45-0. Техас, це друга команда Харкова, обіграло їх 71-0. Хлопців я дуже підготував. Перші ігри вони просто рвали і метали, скажімо, були дуже заряджені на боротьбу. І наш основний конкурент за вихід в півфінал – це команда ШВСМ «Легіон-13», так само місто Харків. На перших минутах матчу ми 5-0 програвали, але все добре, 43-5, ми цей матч теж виграли. У півфіналі хмельничани обіграли київський «Ребелс». Виграти у фіналі нашим регбістам не вдалося. У фіналі, на жаль, програли команді Харкова. Це команда професійна, люди професійно займаються регбі. От, в Хмельницькому це аматорська команда, нагадаю. От, ну, не вийшло, скажімо так, гра не пішла, програли, але я думаю, що в нас є шанси з ними поборотися і в другому, і в третьому турі. Та зустріч з головним конкурентом ще попереду. Таким, за словами Олега Плахотнюка, для нашої команди є одеський «Лідерс». З ним хмельничани гратимуть у другому турі змагань. Він запланований на середину квітня в Одесі. Загалом чемпіонат України з класичного регбі складається з 3 турів. За їхніми результатами й буде визначений переможець.